Опинившись на X-Factory, ось цей чоловік зробив для себе два висновки. По-перше, тут неймовірно круто. По-друге, аби стало ще краще, на цих стінах має з'явитися і його фото. Привіт, Україна! Я Юрій Охримчук. Я приїхав сюди здобути свій X-Factor. Він утром встає, йому їсти не дай, дай поіграти на гітарі. Ти приготовиш їсти, Юра йде їсти, він почекає. Придумав слова, записав, потім з цього складає пісню. Так само музику. Дружина Таня повсякчас нагадує чоловікові. Марити кар'єрою рок-зірки просто безглуздя. Йому вже 29, і працює він прибиральником. Я вам скажу, Джаред Літо також мив посуд. Але це ж його не принизило. Як люди працюють, вони і самі себе заганяють у кут. І там в тому куту сидять і жаліються на своє життя, і ніколи нічого не можуть отримати. А життя надає ці подарунки. Варто їх якось побачити, зрозуміти. Здрасте. Проходіть. Проходьте. Рада вас бачити також. Навіщо тобі X-Factor? Скажи, чесно кажучи, я цим не маю можливості на сьогоднішній день оплатити собі педагога там чи піти навчатися за 25 тисяч за рік. І тому ти хочеш набути якогось досвіду, поради. Скажімо так, я що це навчився, прийшов показати, чи навіть не знаю, чи то є правильно, чи то не є правильно. Коротше, така собі рибка була, жила в акваріумі, а тепер вона хоче стати акулою. Нехай все вийде в тебе. На сходи і на сцену. Дякую. Що, він прибирає вулиці чи що? Якщо у нас була б культура роботи, і всяка робота була крута. Добрий день. Ну що, Юра? Хочу заспівати таку класну драйвову пісню. Яку? Гурту «Арія», «Штіль». «Штіль»? «Штіль». Ну, добре. Давай, «Штілюй». Дякую. Ветер молчит, упал белой чайкой на дно. Штиль, наш корабль забыт, один в мире скованным сном. Между всех времен без имен лиц мы уже не ждем, что проснется приз. Штиль, сходим с ума. Жара пахнет черной смолой. Смерть одному лишь нужна. Мы вернемся домой и упасть.
Дякую. Спасибо. Щиро, майже точно, абсолютно легко і невимушено. За сьогоднішнє виконання можна сказати так. Дякую, Ігор Васильович. Це не моє просто. Але ти, ну, розійшовся, знаєш, і почав не дуже, а потім мав, вийшов, і було все чистенько, все було класно. Просто це не моє. Я не можу по цьому сказати так, пробачте, ні. Звірі сидять в нашому журі. Випілі емоціонально, хоча я, у мене є сомнення. Мене просто совершенно удивляють зараз ці коментарі. Мені странно, що колеги якісь вкусові здесь примешивают критерии, нет, не мое, не то. Мы же не для себя выбираем исполнителей. Ни в коем случае. Абсолютно. Мы выбираем их для шоу, для людей. Исполнение абсолютно безупречно. Это блистательное выступление. Только да. Дякую. Отже, у тебя есть два так, одне ні и ні но. Я так не почув, что ты сказала. Я как-то впутаю себя, честно, не знаю. Можешь сказать ему нет. Если ты честно хочешь сказать нет, скажи нет. Я знаю, что ты скажешь только честно. По-другому ты не можешь сказать. Ничего не думай, ни о чем не волнуйся. Просто скажи и все. Вот то, что ты считаешь вот сейчас. Раз и все. Я хочу, чтобы у вас была перспектива, и, в принципе, нет ничего плохого в том, что услышать вас в следующий тур. Я вам скажу «да». Спасибо. Браво! Спасибо. Найкраща підтримка. Дякую. Привет! Студію прибило б. Пропились, молодец, пропились. Молодец, умничка, Бодрик. Мне понравилось, супер. Мне очень понравилось. Нино, я люблю тебя. Знаєш, я кажу так, що зрештою обирають глядачі, обирають серцем, і ти чудово все робиш, правильно дякую. Робиш. Мені дякую. Дуже сподобалось. Мені дуже приємно, що вам сподобалось. До зустрічі в таборі. Дякую, дякую вам. Дякую. Гарного вечора. Ох, ти сумці.